Мы выходим из нашего отеля. Слышим, где выехала машина. It was very nice for you. Це в нас зараз перекус. Шеф-повар готує обід. Я показую, як ми пересиджуємо дощ. Знайшли таку скельку? Тут сижу я, а отам сидить Леся. Топчем мяту. Стільки змучений, щоб до хати дойти. Non lanciare cibo, alto tipo e monzia. Клас. Грація. Касера Фрубна, 1538 метрів. Ми сьогодні тут ночуємо. Краєвид фантастика.